Поки світ бореться із пандемією, хтось підкорює океани. За мрією у навколосвітню подорож вирушила родина з Угорщини. Плавають уже півроку, батьки та їхні двоє дітей встигли перетнути Атлантичний океан і вже замахнулися на Тихий. Про відважних мандрівників далі у сюжеті. Через пів світу з Хорватії до Мартініки навіть попри закриті кордони. Анна та Домі з двома доньками подорожують морями та океанами ще з минулого літа. Родина вже встигла на своїй 15-метровій яхті перетнути Атлантику. Різдво зустрічали на Карибах, а тепер готуються до подорожі Панамським каналом. Наш маршрут є досить гнучким. Здебільшого погода визначає, який напрям ми оберемо, оскільки сезони ураганів та циклонів встановлюють обмеження для плавання у кожному регіоні. Подружжя вже понад 10 років займається вітрильним спортом. Про навколосвітню мандрівку мріяли давно, і пандемія лише підштовхнула реалізувати цей задум. Провізію зазвичай запасаються на місяць, тому час від часу доводиться заходити в порти. І найчастіше щоразу потрібно робити тест на коронавірус. Але трапляються і винятки. Коли ми прибули на Мартініку, то розповіли прикордонникам, що провели 16 днів у відкритому морі, і вони прийняли це як карантин. Попри морську ізоляцію, усі члени родини ведуть активне соціальне життя. Батьки продовжують працювати, а донечки Каті та Борока – навчатися. Менше дівчинці всього 6 років, старші – 8. Усі їхні заняття дистанційні. Та за можливості дівчатка ходитимуть до місцевих шкіл, щоб познайомитися з різними культурами. Адже зупинки у нових країнах бувають і тривалими. Для мене це фантастичний досвід. Я можу проводити значно більше часу зі своїми дітьми, замість того, щоб пізно повертатися додому з роботи, повністю знесиленим, і не встигати погратися чи просто поїсти з ними. За півроку подорожі подружжя згадує лише один по-справжньому страшний шторм. Саме тоді, коли перепливали Атлантику. Обійшлися малими втратами. Загубили тостер і супутниковий телефон. Та попри все, Домі та Анна переконують, що вся ця пригода залишає незабутні спогади. Ми бачили, як дельфіни стрибали та плавали разом з нами. Море було абсолютно спокійним, рівним, як дзеркало. І ми могли чітко бачити їх під водою. Це було чудово. А рано вранці ми відпливли до Палермо. Це було схоже на сон. Родина навіть створила свій власний сайт, де ведуть щоденник подорожі. Розповідають про пригоди, виставляють фото та відео. Нині готуються прямувати до Тихого океану. Тож їхні морські мандри триватимуть ще 5-6 років. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер».